Мешканка Першотравенська Катерина обурена. У нас нету газу в городе уже больше 10 дней. Місцеві впевнені, 30-тисячне населення міста разом із жителями шести навколишніх сіл стали заручниками комунального свавілля. Многі люди з нашого міста по вечорам починають готувати пищу на кострах, возять домов, на мангалах з каструлями, дрова. Лично сам достав з гаража старий балон газовий, поставив горілку, на цій горілці готуємо кушати. У перші дні без газу першотравенці поскуповували всі продукти швидкого приготування. І до сьогодні виживають як можуть. Дехто варить яйця в самоварі, картоплю в електрочайнику, воду гріють кип'ятильниками. Та це ужас. Розміри всі супи, от це одноразові, міві на все, зайдіть і подивіться. Вчора, кстати, нічого не було, може вже завезли. Яйця в електрочайнике варимо. Вчора знайшла кип'ятильник где-то у себе вдома, почистила його від накипі. Включила, вчора картошку отварила, а сьогодні стала отварювати, тільки закипіла і бабахнув кип'ятильник. Уже желудок починає боліти. Туалет запор, тому що сухомятка. А ось пані Люба не приховує радості. Родичі передали жінці стареньку електроплитку. Цей прилад став порятунком для родини. Печкою пользовалися в старые, ну, как говорится, лет 5 тому назад, а может даже и больше. Это на даче усилие. А потом она стала ненужной, и она стояла там в селе на чердаке. Ну а теперь позвонила, привезите мне, пожалуйста, мою печку, иначе... У крамницях побутової техніки ажіотаж. Ціни злетіли втричі, але товарів, здатних гріти воду, на полицях немає. Електропліти, да, електрочайники, да, розібрали, поки ждемо привозу. Чому в оселях людей зникло блакитне паливо? Хто в цьому винен? Відповідальні особи твердять, на газопроводі поблизу селища Петропавлівки сталася масштабна аварія. Сув ґрунту і, як наслідок, прорив труби спровокували підземні роботи на одній із місцевих копалень. Розрив пройшов в результаті шахтних підробіток і із-за просадки ґрунту пройшла деформація газопроводу, зміщення по осі і зм'яття труби і розрив труби. Прорив відремонтували, замінили велику ділянку труби, але тестування системи виявило значно більші проблеми. Даний участок був замінений, ну, в результаті іспитання відновила утечка, де-то ще неплотність газопроводу, тому не встановлено газоснабження. На даний момент цей газопровод не можна пускати в роботу. Фахівці твердять, аварії на цій ділянці газопроводу були і раніше. Оптимальне рішення – побудувати нову гілку труби в обхід шахти. Хто профінансує роботи вартістю 10 мільйонів гривень? Питання зависло у повітрі. Тим часом урядники Першотравенська переконують, доки місто залишатиметься без газу, діти матимуть можливість харчуватися в шкільній столовій. А для соціально незахищених верств населення міським коштом уже закупили електроприлади. Мы очень надеялись, что ситуация разрешится положительно, но, к сожалению, по нашей информации, наименьший затратный, скажем так, вид работ не подтвердил себя. Поэтому, скорее всего, ситуация будет продолжаться. Специалисты пойдут по второму варианту, долгосрочному и более дорогостоящему. Тим часом жителі Першотравенська та навколишніх сіл готуються до найгіршого. Люди активно запасаються дровами, а ще дякують Богові, що прорив газопроводу стався не взимку. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.